Друзі, вітаю з новим тижнем, з новими брифінгами від Рівненської ОДА. Сьогодні ми у оновленому складі відповідатимемо на запитання журналістів та наших глядачів стосовно протидії коронавірусу на Рівненщині. Це Олег Вівсяник, очільник медицини Рівненщини, та перший заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін, який поборов коронавірусну інфекцію. Вітаємо, Сергій Вікторович, вас у наших рядах. Як, розкажіть в двох словах, готові приступити до роботи, які враження, відчуття на робочому місці? Дякую, друзі. Дякую, в першу чергу, родині, дружині, дітям. 14 днів був на ізоляції, особисто знаходився в себе в будинку, жінка жила окремо. Скажу відверто, дуже приємно за багато дзвінків, за турботу всіх близьких, друзів. Сьогодні на роботі. Як лікувався, як робив профілактику, завжди можу поділитись. Але це індивідуально для кожного, тому що кожен лікар своєму пацієнту призначає свій профілактичний свої медикаменти. Да. Тому сьогодні я вже на роботі і готовий спілкуватися з колегами-журналістами. Тож, власне, до колег-журналістів, а точніше до їхніх запитань. Перше запитання буде до вас, Сергій Вікторович. Переходимо до цього блоку, так? Значить, точна кількість хворих у селі Зоря на сьогодні. Скільки госпіталізованих, скільки лікується амбулаторно? Просять запитати журналісти. Сьогодні в загальному на території Зорянської селищної ради знаходиться зафіксовано 61 хворих на коронавірус. Із них 8 знаходяться в міської центральній лікарні, 2 чоловіка одужало, 2 жителів села Грабів, решта з Зорі. А також на дослідженні в лабораторному центрі сьогодні знаходиться 12 зразків контактних осіб. Наступне питання до Олега Вівсяника також стосується Зорі. Чи вдалося з'ясувати, що стало джерелом поширення ковід у Зорі? Церковний хор чи заробітчани, яких чимало повернулися додому, цікавляться наші колеги-журналісти? Дякую за питання. Лабораторним центром проводиться ретельне піддослідження щодо встановлення причини поширення коронавірусної інфекції в даній громаді, яку ми тільки що обговорили. Загалом я підтверджую ці цифри, що сказав Сергій Вікторович. 61 випадок зафіксовано, підтверджено ПЛР-діагностикою. І черговий раз хочу звернути увагу усіх мешканців, усіх населених пунктів нашої області, а також всіх, хто може бути причетний, то дотримуватися суворо вимог протиепідемічних заходів, а також в умовах карантину поводити себе відповідно до тих інструкцій, які ми постійно пропагуємо і подаємо алгоритми дій для того, щоб запобігти поширенню такої загрози для життя людей коронавірусної інфекції. Тільки разом, тільки правильні дії можуть нас уберегти від захворювання і поширення захворювання по більш охоплюючій території. І ще одне запитання, останнє, щодо Зорі на сьогодні. Пишуть журналісти, ти не було майже місяць з блокпостами. Коли можна говорити про зникнення їх у Зорі? Якщо взяти тине, 27.03 минулого місяця ми встановили блокпости в селі Стином. Дійсно, там захворіла кількість осіб більше 3. До речі, для інформації, всього в Тиному захворіло 16 чоловік. Слава Богу, сьогодні 11 виздоріло і, на жаль, 5 померло. Після того, як майже 14 днів не було інших хворих села Тиново, було прийнято рішення і міською районною комісією по ТЕПи надзвичайним ситуаціям, і області питання підтримала зняти блокпости. Що стосується Зорі, сьогодні кількість хворих збільшується. Їх уже, як я інформував в першому запитанні, 61. Двоє одужали, тому питання про зняття постів поки не актуальне. Так, дякую вам. До наступного запитання. У МОЗ анонсували, що з 5 травня, тобто від завтра, буде дозволено проведення планових операцій та планових госпіталізацій, які були заборонені під час карантину. Вони будуть здійснюватися виключно після проведення ПЛР-тестувань. Чи будуть госпіталізовувати пацієнтів у лікарні Рівненщини, які нині приймають хворих із коронавірусом, запитують журналісти.
Олег Дякую за питання. Лікувально-профілактичні заклади Рівненської області працюють в єдиній державній системі надання медичної допомоги пацієнтам. І тому будь-які нормативні документи, які надходять до нас з центральних органів влади, в тому числі від Міністерства охорони здоров'я, є обов'язковими до виконання. Ми готові надавати медичну допомогу усім без виключення категорій населення, звичайно, дотримуючися порядку, який буде передбачений тим чи іншим нормативним документом. Тобто лікарні, які будуть надавати планову допомогу, це будуть лікарні чисті, де немає пацієнтів з COVID-19 підтвердженою, і будемо старатися максимально розширити спектр надання медичних послуг усіх без виключення лікувально-профілактичних закладах області. Наступне питання знову стосується блокпостів. На цей раз блокпосту у селі Познань Рокитнівського району. Журналісти запитують, яка була необхідність у його встановленні. Сергій Вікторович, прокоментуйте. Ну, як знаємо, по практиці рішення обласної комісії ТЕП і надзвичайних ситуацій і районних комісій приймаються по блокуванню і виставленню блокпостів в селах при наявності трьох і більше хворих. Так, 2 травня було підтверджено 6 хворих на коронавірусну хворобу і всі жителі села Познань. Крім того, по даним місцевого ПМСД, багато контактних хворих і багато людей з симптомами проживають в селі. Крім того, що ведеться роз'яснена робота, люди неохоче йдуть на здачу експрес і ПЛР-тестів. Тому рішення було прийнято правильно і необхідні пости встановлені станом на сьогодні. І ще одне питання про село Познань. Чи не чинять жителі села Познань на Рокитнівщині опір через блокпости, адже село славиться нелегальним видобутком бурштину, побиттям поліцейським і так далі. Про це, Сергій Вікторович, можемо розповісти щось? Так, по інформації голови Рокитнівської РДА, дійсно, село цікаве, але місцева влада знайшла розуміння з жителями села. Дійсно, там існує декілька проблем, на які скаржаться наші мешканці. Перше, там немає банкомата. Найближчий банкомат знаходиться в Ракітному за 50 кілометрів, а також немає аптечного пункту. Найближча аптека знаходиться в селі Глине за 4 кілометри. Але при тому є у нас ФАП, на якому присутні кількість наявних медикаментів, які потрібні для того, щоб користувались жителі села. Питання по купівлі медпрепаратів в селі Глине вирішується сьогодні, домовились таким чином, що жителі на транспорті особистому через скрін-контроль можуть виїжджати в аптеку, а також об'єднуватися і через скрін-контроль, пересікаючи блокпост, можуть виїжджати в Ракітно для зняття готівки в банкоматі. Дякую за коментарі. Повернемося тепер до Зарічниччини. Єдиний район, нагадаю, де ще донині не зафіксовано COVID-19. У нашій області журналісти запитують, чи були б від нього хоча б підозри від Зарічниччини. Якщо були підозри, то скільки? Що можемо про це, Олег Михайлович, розповісти? Дякую за питання. Так, дійсно, Зарічницький район на даний час це такий район, якому не зареєстровано жодного випадку ПЛР, підтверджено COVID-19. Нами, працівниками медичними центральної районної лікарні, а також центрів ПМСД, які є у Зарічницькому районі, їх там 2, проведено обстеження 14 пацієнтів шляхом проведення швидких тестів. Жоден випадок не підтверджується. Але медичні працівники лікувально-профілактичних закладів Зарічницького району перебувають на постійному бойовому посту, на постійному контролі, тримають епідситуацію у межах, які ми бачимо. І це не є показник поганий, це показник добрий. І ми бачимо, що немає ні спалахів, немає ні вогнищ, немає ні поширення. Тому наша робота спрямована на запобігання поширення інфекційних захворювань у Зарічницькому районі. Дякую вам. Ще одне запитання. Чи є станом на ранок 4 травня на Рівненщині населені пункти, які можуть бути ізольовані? Сергій Вікторович, що по цьому? Крім Познані, станом сьогодні на ранок таких населених пунктів немає. Під питанням у нас знаходиться село Любаша, Костопільський район. Там дійсно підтверджено 4 позитивних, але це члени одної родини. Вони знаходяться вдома, в самоізоляції. Тому
попереднє рішення районної комісії ТЕП і надзвичайної ситуації поки не приймається. На контролі медпрацівники і особиста районна влада контролює проходження хвороби в сім'ї. Тому на сьогоднішній день єдиний блокпост, який новий у нас встановлений, це село Познань Ракітнівського району. Що ж, до наступного запитання, Олег Михайлович, до вас буде, чи є вже рішення по протитуберкульозних санаторіях області, зокрема щодо виплати зарплатні працівникам, питають журналісти. Дякую за питання, це надзвичайно складне питання, враховуючи те, що Національна служба здоров'я України не передбачила у пакетах послуг, які рекомендуються до контрактування лікувально-профілактичними закладами, таку послугу, як санаторно-курортне лікування. Тому у нас і в Рівненській області залишилося таких три заклади, які надають санаторно-курортну медичну допомогу. А це протитуберкульозний диспанс, протитуберкульозний санаторій Костопіль, протитуберкульозний дитячий санаторій село Новостав, а також кардіореуматологічний профіль санаторію село Козин. Зараз ми проводимо постійну роботу щодо вирішення і налагодження функціонування даних лікувально-профілактичних закладів. А таких є кілька шляхів. Це фінансування з обласного або будь-якого місцевого бюджету, це передачу закладів концесію або об'єднання їх з діючими лікувально-профілактичними закладами, які за свій бюджет можуть собі дозволити утримувати таку послугу, як надання санаторно-курортної послуги мешканцям нашої області. Глядачам нашої трансляції нагадаю, що ви можете залишати свої запитання під трансляцією у коментарях. Відповіді на них ми дамо на брифінгу вже завтра. У нас тим часом ще два запитання до Сергія Подоляна. Сергій Вікторович, запитання перше. Про дитячі табори електронні, країна мрії, сигнал та інші. Керівники таборів сьогодні готували звернення до органів місцевої влади, стверджують, що якщо влітку табори не запрацюють, доведеться звільнити увесь персонал і закрити ці табори. Чи відомо про цю проблему, чи є варіант її вирішення, чи реально профінансувати діяльність таборів без дітей, запитують колеги-журналісти. Дякую за запитання. Дійсно, сьогодні надійшло звернення керівників вказаних вами установ. Деякі з них є власністю комунальною. Ситуація, мабуть, більше вирішуємо це в електронік і сигнал, тому що електронік – це заклад Рівненської міської ради, а сигнал – заклад Рівненської районної ради. Але при тому всьому в зверненні керівники вимагають проведення координаційної ради по оздоровленню. Таке рішення дійсно потрібно для того, щоб ми змогли зберегти систему оздоровлення наших дітей в області. Єдине, що сьогодні маємо, те, що карантинні заходи в державі, які обмежують речі відкриття таборів, дійсно присутні. При тому ми, я думаю, на наступній неділі зініціюємо таку нараду, запросимо на таку нараду керівників відповідних ОТГ, міських рад власників таборів, а також керівництво управління соцзахисту, а також керівників безпосередньо таборів оздоровлення, з якими проведемо нараду. Ми хочемо почути їхню проблематику, ми хочемо почути їхні рішення цієї проблеми. З свого боку, запропонуємо варіанти збереження закладів, функціонального збереження закладів і можливості у випадку зняття карантину проведення оздоровлення в Рівненській області. Що ж, дякую. Останнє запитання. Журналісти цікавляться, яка позиція ОДА щодо відкриття перукарень та салонів краси у Вариші. Нагадаю, в місті Атомників, попри карантинні обмеження, їх нещодавно відкрили. Сергій Вікторович. Ну, по інформації, яка присутня сьогодні в ОДА, дійсно 30 квітня місцева комісія Варежської міської ради по ТЕП і надзвичайної ситуації прийняла рішення про відкриття даних закладів. Але як орган виконавчої влади області ми чітко дотримуємося рішень уряду, рішень головного санітарного лікаря держави по карантинним заходам, які повинні проводитися на всій території Рівненської області. Тому після даного рішення, а за це рішення проголосувала майже одноголосно комісія ТЕП і надзвичайних ситуацій Варежської міської ради, органами поліції була проведена
робота з керівниками таких установ, і вони на наступний день були закриті, і робота їхня не відновлення. Що стосується до відкриття закладів перукарень та інших, які є суб'єктами малого та середнього бізнесу, ці речі будуть розглядатися після 11 квітня, якщо держава буде послаблювати карантин, і якщо в Рівненській області кількість хворих теж буде не збільшуватись. Що ж, дякую за запитання журналістам, дякую колегам-спікерам за відповіді. На сьогодні це все. Брифінг Рівненської ОДА наступний буде завтра в цей же час. Сергій Подолін, Олег Вівсяник, я Олександр Поліщук. Дякуємо вам за увагу, за те, що дивилися. Будьмо здорові, всього вам найкращого, гарного дня і тижня. Бажаємо вам. До побачення.